Екс-віагрянка, чемпіонка світу з фітнесу Санта Дімополос поділилася з шанувальниками на своїй сторінці в Інстаграм, як схуднути швидко і без шкоди для здоров'я і оточуючих. Її секрет полягає в наступному. Тренуватися на свіжому повітрі, ендорфіни від налишку кисню і свіжий колір обличчя вам гарантований як бонус. Тренуйтеся з друзями, це мотивує, це веселіше і легше. Купуйте красиву, якісну і зручну спортивну форму. Харчуйтеся усвідомлено, замість картоплі салат, замість сирників каша і так далі. Виключіть цукор зовсім. Він не тільки не потрібен організму, він ще і старить. Воно вам треба. Відмовтеся від копченого і у фритюрі, пересмаженого і консервованого. Надовго, бажано назавжди. Випивайте 1,5 літра води мінімум. Робіть дихальні вправи вранці. Санта обрала Бодіфлекс. Ходіть пішки, робіть масажа та обгортування. А ще в день 60 віджимань і стільки ж просідань. Дрібниці, а як працюють?